припиняти рух через цю Україну в білоруському кордоні. Нагадаю, напередодні самопроголошений Кірмак наказав повністю перекрити кордони з Україною через начебто надходження зброї з нашої території. За даними Держприкордонслужби, за перші півроку затримали на кордоні з Білоруссю аж 27 одиниць зброї і жодної вогнепальної. Далі про ще один показовий інцидент. Росіяни проігнорували сигнал СОС від українських рибаків у Чорному морі. В ніч на 3 липня українське риболовецьке судно потрапило в біду. У корабля відмовив двигун, він був знеструмлений. Судно почало відносити у відкрите море і рибалки подали сигнал СОС. Російський катер, який перебував найближче до постраждалого судна, сигнали про лихо проігнорував. Це стверджує розвідка Міноборони України. В Розмор-Річфлоті, кажуть, направили корабель на допомогу. Врешті рибальське судно знайшли українські прикордонники. Держприкордонслужбі України заявили, жодних російських катерів, які спішили б на допомогу рибалкам, на місці не було. Зараз українське риболовецьке судно буксирують в Порт-Очаків, екіпаж не постраждав. А наостанок про дещо смачненьке. Якщо ви думаєте, що в Україні черешня коштує дорого, помиляєтесь. На аукціоні в Японії продали 15 черешень за 450 тисяч єн. Це понад 4 тисячі доларів. Таким чином, вартість кожної ягідки склала 270 доларів. Чому ж так дорого? Справа зовсім не в смакових якостях, хоча вони, звісно, відмінні. Приваблює покупців романтичність черешні. Ці ягідки мають форму серця. Така черешня, виведена в японській префектурі Аомори, вперше потрапила на торги 3 роки тому і відтоді стала, ну, дуже популярною. Фермери навіть потроїли площі для вирощування цього сорту. Якщо придивитись, то і деяка українська черешня має форму серця. Погода на радіо «Максимум». Спека із дощами збережеться в Україні і в неділю. Короткочасні дощі та грози прогнозують по всій країні. Сильні опади у більшості південних і центральних областей. Температура вночі 14-19, вдень 24-29, на сході до 32 з плюсом. У Києві на 4 липня прогнозують короткочасний дощ вдень, а повітря вдень прогріється до 26-28 градусів. Легендарні 90. Шалені 2000-ні. Та гарячі сучасні хіти. Слухай на радіо «Максимум». Найкраще радіо в дорогу.